Навіщо ви опублікували відео про другого полоненого зека? Це може створити проблему в майбутньому, адже його захочуть міняти і будуть цим нас шантажувати. Вибачаюсь, Ігоре, я не зрозумів питання. Тобто росіяни захочуть повернути замість російського зека українського військового, і ви вважаєте, що це для нас будуть проблеми? Я так не думаю. Я думаю, що російські солдати можуть бути для нас навіть такі зеки цінним обмінним фондом, який дозволяє нам зберегти життя українських воїнів. І нічого тут дивного нема. Інтерв'ю треба робити, на мій погляд, взагалі з усіма полоненими. Вони є джерелом дуже важливої інформації про організацію, управління, боєздатність противника, про його морально-психологічний стан, про ситуацію в Російській Федерації. І я вам хочу сказати, перегляди показують, що такі відео дивляться як в Україні, так і в усьому світі, і в Російській Федерації, і вони користуються великою популярністю. Тому я скажу, я жалкую тільки про одне, що у нас таких інтерв'ю робиться не з усіма полоненими і не так багато, як би хотілося. На жаль, тільки менша частина полонених, вони проходять через інтерв'ю. Ну і, на жаль, інтерв'ю ці дозволяють робити, їх можуть робити тільки дуже обмежена кількість людей. Я б робив набагато більше, я б робив їх доступнішими для журналістів, щоб можна було задавати їм багато питань, звичайно, з їхньої згоди. Це важливий матеріал. Тому я, чесно кажучи, не розумію питання. Я навпаки вважаю, що сприяння обміну українців на визволенні українців з російського полону шляхом публікації інтерв'ю – це абсолютно необхідна кожному з нас справа. Сьогодні, до речі, бачите, повернулися ще 60, повернули українських військовослужбовців, велику кількість тих полонених, хто був на Азовсталі. І все це тільки завдяки, що в нас є обмінний фонд, який цінний для ворога. Бо росіяни не хочуть міняти просто кого-небудь, їм треба, потрібні для них люди. Так що робили інтерв'ю, будемо намагатись робити їх якомога більше.